Чим я спасаюся в таку спеку. Роблю квас. хлібний квас. Ось уже злила. Ой, смакота я вам кажу, я не знаю. Це найкращий напій, який мені, ну, для мене це найкращий. Не знаю, квас літом, ой, це краса. Води не нап'єшся, а стаканчик квасу випив і смакота? Як я його роблю? Ось, бачите, хліб. Купила хліб, висушила в духовці, аж підж... підсмажила. Кидаю на банку, ну, це спочатку, ну, може, два-три кусочки хліба. Дрібку дрожжей. Дрожжі можна і сухі, можна і живі. Три, чотири, ну дивіться, як ви найбільше любите, якщо. Цукровий більше любите, щоб солодкий був ложок 5 лежить цукру. А як менш, потім я зливаю і знову додаю в'ємність Пробую вже за смаком, яка мені більш подобається. Смак так так і я роблю. А так от на початку головне, щоб він заграв. от І родзинок, ну, жменького родзинок, це. Перший раз. А коли вже ви зливаєте і другий раз вже заправляєте хліб, просто ложите хліб, кусочок, два кусочки, які він більш темніший любите, можете більше хліба положити. Як... Ну, я сильно темний не роблю, я такий по кусочку це ложу і мені вистачає. Теж цукор, родзинок я вже не додаю. Це вже як я вже злила багато-багато разів. То я можу родзинок там трішечки добавити. А дріжджі вже зовсім я не додаю. Це перший раз, тільки коли ми робимо, додаємо дріжджі. Більше ці дріжджі ми не додаємо. Бо вже процес іде. Він постійно йде, процес бродіння. Оце стоїть дві, дві доби, і я зливаю. Дві доби і я зливаю. Квас. Ну, просто неймовірний, я не знаю, як. Я знаю, що люди роблять із цикорію, із з цього. Я цього не робила. Не знаю. Можливо, він і смачний, і смачніший, я не знаю. Ну, спробуйте хлібний квас, Ой, взагалі, смакота смакотою. Треба спробувати, щоб розрізнити, який краще. Так що треба пробувати і той, і той.